Хочеться, щоб ми пам'ятали такі Божі істини. Як хочемо, щоб до нас люди поступали, так само і ми маємо поступати з людьми. І це для дітей так само таке побажання на цей рік. Дітки, намагайтеся з іншими поводитися так, як хочете, щоб до вас ставилися. Добре? І тоді вас ніхто не буде ображати. Вас будуть всі поважати, любити. Досягайте успіхів. Божих благословінь вам.